Як усе почалося? Він відповів на вашого листа. З цього почалося листування, а потім пішло далі. Але з чого саме розпочалася ваша дружба з Джоном Донованом? Мені виповнилося 11, перейшов до іншої школи, там постійно знущалися. Руперт! Вибачте. Ми з мамою майже не розмовляли. У мене не було жодної мрії. Залишилася лише одна – це Джон. Ми ж отримаємо схвалення? Так, але не розкатуй губу. На відміну від мене, в нього було усе. Досить запитань. Прихильники. Дякую всім. Популярність. Кохання. Мені з нею страшенно пощастило. І саме тоді з'явилися люди, які засумнівалися. Чи не брехня це все? Я написав йому листа 5 років тому. Я не сподівався, що він мені відповість. Та він відповів. Коли-небудь я стану таким, як він. Ми будемо разом зніматися в кіно. Руперте, ти усе це вигадав. Це правда! Ти брешеш і брехав роками. Я просто нічого не казав. Ти писав чи не писав листи цьому хлопцеві? У вас є друг за листуванням? Ви листуєтеся з дитиною? Наступне! Більше ніколи не смій писати листи цій людині, ти зрозумів? Чому ви вирішили оприлюднити їх зараз? Минуло 12 років. Якщо чесно, багато чого змінилося. Йдеться про нас, суспільство, чого ми шукаємо. Тобто, що саме може приховувати актор? І чому це для нас важливо? У мене відчуття, ніби я все зробив неправильно. А якщо це не моє місце? Якщо я вкрав місце, що належить комусь іншому? Питання, як можна вкрасти місце, створене виключно для тебе? Ма, можна я тут переночую? Любий, можеш залишитись хоч на все життя. Любий Руперте, у мене немає ближчого друга, ніж ти. Ніхто не зрозуміє цієї дружби. Поки ти сам їм не поясниш.